рятунок людей ціною власного життя. На Харківщині під час пожежі у житловому будинку загинув надзвичайник. Його важко травмований колега в реанімації. Квартира на другому поверсі двоповерхового гуртожитку у селищі Пісочин загорілася вночі. Сусіди, почувши запах диму, одразу викликали рятувальників. 12 мешканців вчасно евакуювали. Через годину вогонь загасили. І двоє рятувальників увійшли у приміщення, щоб перевірити, чи немає там загиблих. І у цей момент на них обвалилася стеля. Они снова поднялись туда и внутри ходили с этой струей. А струю-то видно, били сильно. И она вымыла панели, как рухнула, и их там двоих привалило, пожарников. Пожар он залил, всех нас спас, бедненький, но погиб.